акція називається Voice of Unity, голос, що єднає. Ми її запустили в інтернет-мережі і її підтримали багато політиків, а потім ми провели цей флешмоб з цим ж хештегом Voice of Unity. 1944, оскільки Джамала співає про біль кримсько-татарського народу, який стався саме в 1944 році. І тому ми вирішили, що ця дата це буде символом, і це було спільно розроблено із Джамалою. Вона підтримала нашу ідею, і ми її так реалізували. Голосуй за Україну!